все ж таки хотілося б повернутися до нашої назви, нашої сьогоднішньої зустрічі. І я так і не почув жодної роботи над помилками. Да. Чому? Ви чули? Вона називалася «Помаранчевий урок. Робота над помилками». Ніхто так і не озвучив, які у нас були помилки. Ну, у нас, я тоді трохи був молодше, не дуже в цьому приймав участь, у вас, можливо, і у мене. Які були помилки, і так і ми їх не озвучили практично, так тезово. І, відповідно, від чого ми можемо відштовхуватися, якщо ми не назвали свої помилки, як ми можемо далі, ну, рухатись і не припускатися їх знову, якщо ми їх не озвучили. То хотілося, якщо у нас ще є час, щоб люди все ж таки проговорили. Я можу два слова сказати про це, ну, те, що я вважаю найбільш принциповим. Це те, що ті люди, яких ми обирали, за яких ми кричали всі на Майдані, Ющенко, його команда, вони абсолютно не хотіли тих змін, які вони проголошували, ті тези, за які ми, в принципі, всі стояли, які ми хочемо і зараз, їм вони були просто не цікаві. Люди просто нас обманули, так прийшла команда абсолютно не за ці ідеї, ідеали, бандити там тюрми, закон один для всіх і все таке. Їм воно абсолютно було байдуже. І в тому, питання в тому, що ті люди, які зараз себе називають опозицією, ну, це псевдоопозиція, вони такі самі, як і ті регіонали, вони нічим, ну, принципово нічим не відрізняються. Я з ними спілкувався восени минулого року, коли ми тут робили Харківський майдан, потім поїхали на Київ. Ну, що треба щось змінювати, от у вас батьківщина там. Щось не так, люди вам не довіряють, ви ж розумієте, що ну, да, треба по-іншому підходи якісь, щоб... Їм абсолютно не цікаво це, ви розумієте? Тобто з цими людьми жодної розмови бути не може. Якась тимчасове спілкування, там, співпраця, але не більше. Тобто стосовно людей, які мають приходити, це мають бути абсолютно нові люди. Які, тобто, тотальна, в принципі, ілюстрація. Тобто я повністю підтримую Ігоря Расоку. Всі люди, які були в партії регіонів, і формально, і неформально, причетні до цієї влади, вони жодного стосунку і жодні керівні посади займати, ну, не мають права подальшому. Тобто, зрозуміла ілюстрація. Стосовно кадрів, звичайно, адекватних людей насправді не так вже і багато, їх дійсно мало. Це факт. Це факт. Але треба, не треба вигадувати велосипед, тобто є досвід інших країн, і ну, навіщо ми не такі вже... Є, наприклад, та ж сама Грузія, з чого вона починала, там реформа силової структури, і потім поступово всі інші. Тобто одночасно змінити повністю міліцію, прокуратуру, суди, там, армію, я не знаю, там, податкову. Таможню, ну, людей просто нормальних не вистачить. Але поступові зміни, ну, там, на протязі року-двох, я думаю, цілком ми спроможні це зробити. Адекватні люди дійсно є фаховими середовищі і в громадському секторі, і я думаю, що також і приклад Грузії, що молодь, яка не застала ці і комуністичну епоху, і в тому числі дуже погана теза Тараса Хвастівця, що треба молодь сунути зараз у владу, хай вона там вчиться. Чому вона там зараз навчиться? Вона вчиться тільки, вона попрацює з цією системою і вона навчиться тим самим принципом. Тобто навпаки, цих людей, якщо вони є адекватні, треба вирігати по максимально, щоб вони менше вчилися подібним речам. Тобто хай лише краще вони прийдуть не навчені, але вони не будуть робити те, що зараз там робиться.